Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув ще один волинський воїн – Микола Матвієнко. Про це повідомили у Підгайцівській громаді. До війни чоловік працював на заводі «Кромберг & Шуберт», був одруженим та мав дитину. Стрілець-снайпер аеромобільної десантної роти, 30-річний захисник загинув 16 січня 2023 року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Клірик Волинської єпархії УПЦ архімандрит Онуфрій розповів, що загиблий був випускником Волинської духовної семінарії в 2014 році. Свого часу висвячений у сан-діякона був у Володимир-Волинському Успенському соборі. Через деякий час пішов за штат.